Друзі, всім мої вітання. Санта-Фе, 2007 рік. І що у нас? Гримихають у нас колодки або не колодки, щось спереду гримихає. Чутно, що там гримихає, як наче машина розпадається. Значить, з цієї сторони ми вже зробили, поправили. І далі зараз покажу, як це ми зробили. Для того, щоб це зробити, звісно, треба зняти колесо. І потім покажу, що робимо. Так, значить, зняли ми супорт і бачимо наступне. Значить, від чого взагалі утворюється цей звук, який всіх дратує. Значить, цей звук утворюється, я так думаю, що не від цих пальців, бо отой якийсь там десятка чи навіть якась там сотка, вона не утворює такого звука. Звук утворює у нас бовтання колодок по своєму посадочному місцю. Значить, як це виходить? Ми їдемо і ось така справа у нас, отака тряска на наших добрих дорогах. Ось ми бачимо тут зазор. Ось. І отак ось воно у нас робить нам гей-гей музику. Значить, що ми можемо зробити в такому випадку? Ми можемо для тих, у кого зварювання нема, ми можемо ставити, вибрати цей зазор консервною банкою або бляшкою з пива, там, з чимось таким. Або взяти і оце все розібрати, як я зараз розбираю цю сторону, поміряв повністю відстань, зняв пружинки. Треба подивитись, в якому стані тут направляйка. І я поміряв ось цю відстань на самій цій скобі. Значить, на скобі відстань звідси до верхньої точки 157 мм. Значить, ну, а сама у нас гальмівна ця колодочка має відстань. Не відстань, а розмір. Так, це у нас тут уже шаблончик виставлений. А вона має добру щілину. Тому, що ми робимо? Так, де фокус? Фокусу, як завжди, десь нема. Зараз буде. Вон у нас яка бовтанка виходить. От зараз ми наваримо з цієї сторони потрібну нам висоту, зачистимо і поставимо назад 157, навіть можна зробити 157,2. І це буде в самий раз. У кожного ця відстань буде своя. Так, значить, наплавили ми отут в торцях трошечки металу і сточили його. Значить, який маємо зараз результат? Колодка дуже плотно сюди вставляється, дуже плотно. І ця колодка, вона не має такого повздовжнього руху. Бо вона тут так плотнячком стала і взагалі немає ніякого люфта. Хоча такий поперечний люфт є, для того, щоб вона трошки віджималась. І з цієї сторони точно так же. Отак от зараз немає такого у нас ніякого звуку. Значить, зараз збираємо, ну і їдемо перевіряємо. Значить, поставили ми колесо, ну і раніше воно гупало так, дзвеніло, як я не знаю. Зараз спробуємо проїхатися. Так, їдемо, слухаємо. Жодного дзвону, жодного. Щось дзеленчить трошки десь там, може в бардачку, може тут десь, але того дурного дзвону нема. Спеціально їду ось по ямам. Дорога у нас така. І нема дзвону. Супер! Супер!
Всім, кому сподобалось, будь ласка, повторюйте. Ставимо палець догори, якщо було корисно. Підписуємося на канал. Ну, а ми поїхали додому.